працює один з генераторів мобільної лазні, яка найближчими днями дістанеться передової до позицій, де оборону тримає 169-й батальйон 120-ї бригади. Система нагріву води, її можна постирати, посушити речі. Вон є душові кабіни, забезпечені генератором, можна як і від загальної мережі користуватися, і кондиціонер є. Тобто все дуже гарно продумано. Це ще перша така, в нас таких ще не було. Ну, я думаю, що дуже раді всі будуть. Ми побачили, то вже в захваті. Утеплену від підлоги до стелі лазню для захисників зробили майстри Томашпільської громади. Всією побутовою технікою її забезпечили місцеві підприємці. Розрахований комплекс на одночасне миття одразу 6 людей. Гарно утеплений, є в ньому все необхідне для миття, буде там їм тепло, зручно, ну і комфортно. Для зручності бійців передбачили у лазні кілька обігрівачів та навіть електрочайник. За те, що ви нас підтримуєте, допомагаєте, цей комплекс нам дуже допоможе помити саме основне солдатів. Це те, що їм необхідно в даний момент. Об'єднані ініціативою Гумштабу громади Вінниччини вже не вперше долучаються до передачі мобільних лазнепральних комплексів. Робитимуть їх і надалі, аби по всій лінії фронту забезпечити бійців найнеобхіднішим.